Разом із фондом молодих лідерів з Америки джерела започаткували проект, що має на меті підтримати і допомогти жінкам-наркоманкам, ВІЛ-інфікованим, жінкам, схильним до ризикованої поведінки. До проекту в цьому році залучено 160 жінок та 150 учасниць минулого проекту. Наша громадська організація працювала за таким проектом, аби допомогти жінкам, які є партнерами, дружинами споживачів ін'єкційних наркотиків, скажімо, або жінки, які, можливо, мали якусь ризиковану поведінку. І ми цим жінкам допомагаємо тим, щоб довести їх до певної консультації, до лікаря. Попрацювати з ними може соціальний працівник, може психолог. У нас створена ініціативна група. Ініціативна група «Штиль», а це переважно молоді психологи, соціальні працівники та волонтери, розробила спеціальні анкети-брошури і пропонувала заповнити їх жінкам із груп ризику. Вона з цією брошуркою йде в облшкірдиспансер, де вручається брошурку лікарю і може прийти безплатно, анонімно обстеження. Коли вони вже пройшли це все медичне обстеження, також вони приходять до нас і також знову їм пропонується пройти анкету другий раз для того, щоб дізнатися, чи вони отримали нових знань, набули і чи це на них якось повпливало позитивно. Після обстеження і повторного анкетування жінки отримали мотиваційні набори із засобами гігієни і косметикою. Громадська організація «Джерела» була заснована матерями дітей, яких торкнулась проблема СНІДу. Заснована вона була у 2004 році. Перший проект ми отримали з 2005 року з догляду та підтримки ВІЛ-позитивних людей. І безпосередньо з ними працюємо по нинішній час.